Всіх вітаю, друзі! Сьогодні на огляді ось такий інвертор, шестірка, гібридна від Solis. А саме хочу відзняти огляд нової прошивки, яку ми закачали в даний інвертор, та чому ми це зробили. Ось дивіться, 4400 3C, нова прошивка. Ця прошивочка мені дуже зайшла. Дуже подобається, стабільна та керована прошивка. Насамперед я очікую від таких систем надійності та керованості, щоб працювала дана система безперебійно, 24/7 насамперед. Да? Такі системи працюють 24/7, тому вони мають бути керованими і мають бути дуже надійними. Надійність від Solis очікувати можна на всі 100%, це дуже надійні апарати. Та ось маленька була незручність в тому, що використовувати в режимі бекап його було майже неможливо, так як у нас зараз в Україні дуже погано з мережею. Ось і була така дирочка в прошивці, що в режимі бекап інвертор, коли заряджав акумулятори, падав в помилку по низькій мережі. Я в User Defined розширяв ті всі параметри, занижував уже мережу по низькій напругі до 165 вольт. І, значить, понаблюдали ми за ним, що він навіть при таких параметрах ловив помилку по низькій мережі. Тобто, наскільки занижував, заряджав, мережа знижувалась, інвертор ловить помилку. Все. Це, значить, було тільки в режимі бекап. В остальних режимах, self-use і fit on priority, інвертор абсолютно себе вів хорошо. Можна було виставити, значить, ліміти по заряду, і інвертор слухався. Та в режимі бекап він був не дуже слухняний, працював нестабільно. Ось дивіться, зараз я зайду в режим бекап, вмикаємо його повторно. І тут є charge, значить, from grid. Allow ділаємо. І він у нас, дивіться, як працює. Заряд підходить до кінця, тому 0,85 зараз на заряд йде. А так він постійно заряджає зараз близько 600 там і так далі. При тому всьому повна тиша, так як я люблю. Давайте оглянемо ще, що з'явилося в новій прошивці. З'явилось тут так достатньо. А саме STD Mode Setting з'явився, пункт, де вже для продвинутих юзерів буде чим, значить, порадуватись та підналаштувати більш точний інвертор. Ну, а якщо ви чересчур вже продвинулися в налаштуваннях і не знаєте, що далі робити, є пункт Restore Setting, де можна скинути всі ті продвинуті налаштування. Ось давайте зайдемо, поглянемо на них. Working Mode Set, Power Rate Limit, Frequent Rate Set, DC Admin Voltage Set, 3TAU Setting, Control Switch, DRM Set, Initial Setting, їх теж можна зайти і в кінці кінців поскидати по дефолту ті моди і рейти, які поналаштовували. Тобто поналаштовувати вже є що. Більш продвинуті менюшки в даного інвертора робить цей інвертор ще більш привабливішим для людей, які, знаєте, перейшли в 48 вольт системи від тих якихось там дитячих систем. Ось, а люди всі, значить, всім людям присутня еволюція, починають з якихось дитячих систем, 12 вольт, потім там розуміють, що їх немає куди далі розвивати. І ось хто вже добрався до системи 48 вольт, Solis, то є дуже надійна машинка для 48 вольт системи, а з новою прошивкою він став ще себе вести краще та стабільніше. Ось зараз бачимо мережа 204. Все працює чотенько. Ця прошивка good. Тому, хто хоче, перешивайтеся. 4400 3C. Прошивочка просто супер. Все. Друзяки, до наступних відео. Кому відос був корисний, ставимо лайкоси.
Всім пока!